Усім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про розставання, про кінець відносин. Минулого разу я розказувала, як знайти кохання. Посилання на це відео я залишу внизу в описі до цього відео. А зараз я хочу поговорити про протилежну тему – це кінець відносин. Що робити в даній ситуації і як уникнути цього в майбутньому? Кожен, мабуть, був у такій ситуації, коли було все чудово і прекрасно, і касті приходить кінець, наступає розставання. Неважливо, по яким причинам, у кожного вона своя, у кожного вона є, у кожного вона неприємна. Найперше потрібно зробити дуже просту і універсальну річ – це заспокоїтись. Банально, але це обов'язково. Бо заспокоївшись, ми можемо думати тверезо, розумно, розмірено, не роблячи при цьому неправильних і спонтанних рішень. Як говорив один мудрець, не хвилюйся за те, що ти можеш виправити, бо ти це обов'язково виправиш. І не хвилюйся за те, чого ти не можеш виправити, тому що це невідворотно. Заспокоївшись, давайте подумаємо об'єктивно. Що ви втрачаєте? Ви втрачаєте людину, яка відмовилася від вас. Ви на даний час вмиваєтеся сльозами, третій день не виходите з дому, не хочете нічого бачити, нічого робити. А людина, яка відмовилася від вас, зараз прекрасно живе, обходиться без вас, не переживає за цю ситуацію, їй не боляче з цього приводу, вона не думає, чим ви займаєтеся, як вам зараз на душі. Таким чином, що ви насправді втратили? У вас є друзі, робота, знайомі, батьки, хобі, навчання. У вас є дуже багато речей, приємних і корисних. Єдине, що ви втратили в своєму житті, це людину, яка вас ніколи в житті не цінувала. Тому що якщо б вона вас цінувала, вона б ніколи вас не залишила. Тому дуже велике питання, чи ви справді щось втратили, а тим більше, чи ви втратили щось настільки важливе, яким ви зараз так сильно переймаєтеся. Пам'ятайте, в будь-якому розставанні не винуватий хтось один, винуваті завжди обоє. І в даному випадку ситуацію мають хотіти виправити двоє людей. Якщо ж одна людина хоче, а інша ні, значить іншій це не потрібно. А якщо ви не потрібні людині, то питання, навіщо вона вам? Ви зустрінете прекрасну людину, яка захоче будувати з вами відносини і буде приймати вас такою, як є, буде переживати за вас, а не спокійно знаходитися без вас, а можливо навіть знайти вам заміну і вважати, що хтось може бути краще. В більшості випадків виправити уже нічого не можна буде. Але якщо прийняти ряд правильних рішень, то розставання все-таки можна буде уникнути. Перед тим, як приступити до методів повернення свого коханого, пам'ятайте, людина, яка один раз зрадила, один раз пішла від вас, обов'язково, напевне, зробить це ще раз. Тому дуже добре і не один раз подумайте, чи варто вам така людина і чи варта вам методика по поверненню цієї людини. Але якщо ви все ж таки вирішили її повернути, то дотримайтеся таких нескладних, скажімо, правил. І так, перше, що потрібно зробити. Ніколи в даній ситуації не показуйте цій людині справжніх своїх почуттів. Не почуттів кохання, а те, що ви зараз відчуваєте, те, наскільки вам погано, як ви зараз сильно страждаєте, наскільки вам боляче. Ніколи не кажіть, що ця людина єдиний ваш шанс, особливо цього не показуйте. Не показуйте того, що в цій людині була вся суть вашого життя, в цьому і заключалося все ваше життя. Оскільки ця людина вам зрадила, вона відмовилася від вас, не обов'язково це має бути фізична зрада, в даному випадку людина не є вашим другом, не є вашою підтримкою, і тому не варто їй розказувати свої справжні почуття. Другим пунктом по поверненню своїх відносин є те, що ви повинні кардинально поміняти тактику дії. Так, як ви поступали раніше, досить погана тактика, як ви бачите, вона не діє. Потрібно кардинально змінити тактику. Отже, сядьте і подумайте, як ви поступали.
які у вас були привички, звички, як ви ставилися до відносин, як ви ставилися до тієї людини. Якщо ви привикли там сидіти вдома, в домашньому халаті, звичайною домохазяйкою, протилежна ситуація, ви любили дуже багато гуляти, не дивилися за хазяйством, там прибирання, готовка була абсолютно не вашим, то пам'ятайте, що вашу тактику по житті потрібно буде поміняти. А зміни потрібно почати із любові до себе. Пам'ятайте, якщо ви не любите себе, то вас ніхто не зможе полюбити. Тому найперше починаємо любити себе. І оскільки любити себе внутрішньо набагато важче, тоді починаємо проявляти любов до себе зовнішньо. І найлегше, і найперше, і найпростіше це почати із гардеробу. Сходіть на шопінг, оновіть свій гардероб, купіть собі нові речі. Ходячи по магазинам, ви почнете розвіюватися, вам стане легше, ви будете спілкуватися з новими людьми, ви будете отримувати нові враження. Таким чином ситуація неприємна буде трішечки забуватися. Ну і, звичайно, обновки будуть дуже сильно вас радувати. Не беріть якісь сірі, мішкуваті штани, кофти, купіть собі щось гарне, привабливе, купіть собі плаття, костюм вашого розміру, гарного покрою, купіть спідницю, купіть одяг, який дуже гарно і привабливо на вас сидить. Якщо ви не вмієте його вибирати, попросіть подружку, чи знайому, чи якусь людину, яка б допомогла вам у виборі справді дуже гарного і привабливого одягу. Далі переходимо до себе коханої. Сходіть в салон краси, зробіть нову зачіску, змініть колір волосся, відкоректуйте форму брів, зробіть для себе щось приємно, а ще краще все разом. Не робіть дуже сильно великих кардинальних змін, але якщо вам подобається, то вперед. Але тим не менше, починайте змінюватися, не ведіть привичний сірий образ життя. Також купіть собі косметику, щоб кожного дня підтримувати свій імідж і кожного дня виглядати привабливою. Таким чином у вас буде підніматися самооцінка, настрій і ви будете заряджувати позитивом всіх навколишніх. Також порадуйте себе дуже гарним, приємним ароматом, щоб після того, навіть як ви пішли, приємний аромат залишався і був згадкою про вас. Не забудьте також про взуття. Купіть собі пару гарних дорогих туфель і забудьте про звичайне взуття лодочки і звичайний набір взуття. Купіть собі дуже гарне взуття на каблуках, щоб виглядати спокусливо і привабливо. Доповніть свій образ гарними аксесуарами, сумочкою і рештою приємних дрібниць. Наступним кроком буде відволікання від проблем. Відволічіть себе не тільки від проблеми розставання, але і від інших своїх проблем, із роботою, дітьми, навчаннями, батьками. Відволікти себе можна дуже просто. Запишіться в спортзал. Таким чином ви не тільки будете відволікати себе від проблем і залишати агресію в залі, але й покращувати своє тіло. Якщо ж такий активний спосіб життя не зовсім для вас, запишіться на масаж. Таким чином ваше тіло також буде отримувати дозу приємних речей і отримувати гарну форму. Радуйте себе маленькими дрібничками. Купіть ароматний гель для душу, ароматизовані свічки, інші приємні дрібнички і влаштуйте собі приємний вечір. Порадуйте себе, кохано. Попіклуйтесь про себе, зробіть собі приємно. А от солодким і їжею радувати себе не варто, тому що зайві кілограми тільки вбиватимуть вашу самооцінку. Не забудьте про свій розвиток. Запишіться на курси іноземних мов, на курси шиття, на танці, на бісероплетіння, на все, що ви дуже давно хотіли. Знайдіть собі хобі, знайдіть своє улюблене заняття, знайдіть чим займатися по вечорам, на курси кулінарії, програмування, все, чим ви дуже давно хотіли займатися. Після всіх таких грандіозних змін, або просто через декілька днів, ваш коханий може вирішити
подзвонити до вас і поцікавитися, як у вас справи. Чи випадково перетикнутися з вами десь на роботі, в супермаркеті, або ще десь знайти шлях, щоб зустрітися з вами. Не спішіть кидатися в обійми. Якщо чоловік справді визнав свою помилку, скучив за вами і хоче повернути відносини, він прикладе максимум зусиль і все, що потрібно для того, щоб їх вернути. А якщо ж він, просто побачивши ваші зміни, вирішив поцікавитися вами, чому це ви так помінялися, або просто через декілька днів вирішив поцікавитися, чи не померли ви з горя від того, що він відмовився від вас, то не кидайтеся в даному випадку в обійми, не старайтеся пробачити і думати, що він зміниться, поміняється все на краще, він визнав свою помилку. Ні в якому разі, він просто таким чином підвищує свою самооцінку, щоб показати, наскільки він важливий в вашому житті, наскільки він правильно поступив, і таким чином, знущаючись так морально з вас, він буде ще більше знищувати вашу самооцінку, ви таким чином будете ще більше страждати. А звичайно, якщо він захоче все поміняти, все змінити і вернути вас, то він в будь-якому випадку це зробить і не один раз буде приходити до вас, старатися все поміняти. І одноразова, а то і двохразова відмова йому, що нічого вам не потрібно, його не зупинить. Четвертим пунктом того, як повернути відносини, є те, що ви повинні бути дуже впевненою, незалежною, життєрадісною, позитивною. З вами повинно бути приємно і легко в спілкуванні, щоб, розставшись з вами, відчувати потребу у вашому спілкуванні. З вами повинно бути настільки легко, приємно, щоб, коли вас не було, було дуже сумно і скучно. Цього досягти, звичайно, дуже важко, але помінявшись так і зовнішньо, і внутрішньо, ви будете притягувати до себе неймовірну кількість людей. Дуже багато людей будуть хотіти війти в ваше коло спілкування, і ніхто не захоче покидати вас, оскільки з вами буде дуже приємно, дуже легко, і люди, говорячи з вами, будуть відчувати щастя і позитив, і кожен захоче бути поруч із вами.